До Харківобленерго 11 лютого прийшли правоохоронці. Проводили обшуки у межах кримінального провадження, повідомили у Нацполіції. Як у таких умовах працює підприємство, зараз дізнаємося. Там було дуже страшно. З одного із корпусів Харківобленерго, де знаходиться центр обслуговування клієнтів на вулиці Плеханівській, виходять співробітники підприємства. Кажуть, сьогодні для них скорочений робочий день. На питання журналістів відповідають небагатослівно. Вас відпустили додому після обшуків? Що відбувалося? Можете розповісти? У соцмережах з'явилася інформація, що працівників підприємства під час обшуків із кабінетів не випускали. Проте у Харківобленерго цю інформацію заперечували. Проводилися, з кабінетів випускали. У Нацполіції повідомили, кримінальне провадження відкрите за фактом зловживання службовим становищем та заволодіння коштами підприємства. Слідчі дії, окрім службових приміщень, проходять і за місцями мешкання працівників Харківобленерго. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді ув'язнення на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. До корпусу, де знаходиться центр обслуговування клієнтів, відвідувачів не пускають. Взагалі не буде. Ви не працюєте вже? Харків'яни обурюються, інформації про те, що підприємство сьогодні не працює, немає. Не пускають, стоїть молодий чоловік в формі поліції і не об'ясняють нічого. Пусть вийдуть працівники і об'ясняють людям. Сказали, ні. Я посмотрела в інтернеті, написано відкрите до 4:30, я прийшла. Так об'ясніть, чого не приймають. Нічого не пояснюють, так? У Харківобленерго інформацію щодо скороченого робочого дня для їхніх співробітників ані підтверджують, ані спростовують. Мовляв, в адміністративному корпусі усі працюють в звичайному режимі. В трьохетажку я вам одразу скажу, що ми видаємо, приймаємо документи. У нас карантин, у нас внутрішній не заходить приймання. У прокуратурі коментують, досудовим розслідуванням встановлено, що приватні підприємці, які діють на території Дергачівського району, у змові зі службовими особами Харківобленерго розробили злочинну схему з розкраданням коштів. Втручаючись у роботу приладів обліку електричної енергії, службові особи Харківобленерго налаштували їх таким чином, що облік споживаної електричної енергії рахував лише 30% від фактичного обсягу споживання. Протягом грудня минулого року та січня 2021 державі завдано збитків на суму від 500 тисяч гривень до мільйона, додають у прокуратурі. Наразі слідчі дії тривають. Вікторія Яковенко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».